Сьогодні тернополяни святкують День міста та Успіння Пресвятої Богородиці. В усіх церквах відправляють урочисті святі літургії. Цього дня закінчується Успенський піст, який тривав 2 тижні. Свято Успіння Пресвятої Богородиці – одне із 12 найбільших свят церковного року. Згідно з переданням, в день, коли Богоматір мала відійти у вічність, апостоли залишили місця своєї проповіді та зібрались в Єрусалимі, щоб попрощатись з Пресвятою Богородицею. Перебуваючи навколо її ложа, вони були засліплені яскравим світлом, якому явився Христос, оточені ангелів та архангелів. У цей момент чиста душа Діви Марії відійшла до Господа. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою причистою. Протягом осіннього періоду є 3 причисті – 28 серпня, 21 вересня і 14 жовтня. Про них у народі кажуть: перша причиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. Після Успіння Пресвятої Богородиці настає весільна пора. За народними прикметами, якщо на першу причисту гарна погода, вся осінь буде гарна.